Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. Сьогодні ми будемо спілкуватися із режисером, засновником відомого гумористичного проекту «Город говорит», з людиною, яка розпочинала у Мукачеві з аматорських відео і опинилася на найвідоміших показах моди Європи та світу. Давайте будемо знайомитися. Привіт. Ти дуже цікава, класна людина, багатогранна людина, яка досягла в житті досить великого успіху. Але чомусь ти живеш у Мукачеві і зовсім не хочеш бути публічною особою. Хоча про тебе мають знати. Чому так відбувається? Ну, як тобі сказати, мають знати, розумієш? Не всі знають всіх режисерів, не так? Типа не всі знають, наприклад, всі знають акторів, не? Які там знімалися в тих чи інших фільмах. Якщо людина народилася у Мукачеві, людина досягла такого великого шаленого успіху. Ну, не шаленого успіху, я би не казав шаленого успіху, нормального успіху. Просто, нормального успіху, хоча б у рідному місті про цю людину мають знати, правильно? Ну, не знаю, чи мають знати. Наоборот, це так добре, тихо, нико тобі не ходить, нічого. До мене тут є мої дуже близькі друзі, от, типу, команда КВН «Бум» якась колись була, тепер мохітяни, та вони вони знають, що я зробив, і мені добре з ними. І ти бачиш мінуси в цьому, да? Ні, так, звісно, ну що, ну то мої пацани. Ким ти себе зараз позиціонуєш? Я взагалі зараз рахуюся по професії як Director of Photography і Filmmaker. Це як дві в мене професії, коли пишу в своїх іконочках, заповняю. Це типу Director of Photography, це коли я на зйомочному процесі керую самим процесом, виставляю кадр, обсуждаю, як буде происходити далі монтаж і повністю все. Це я керую зйомочним процесом. Але є ще, типу, філмейкер – це коли я создаю, створюю. Тобто пишу бюджет, пишу, малюю різні розкадровочки. Тобто, виходить, по-нашому, скоріше за все, навірно, я режисер. З чого це все розпочиналося? Це, напевно, у рідному місті? Ні, до речі, не почав починати це. Ні, перший відос був, звісно, про тих же мохітян. Осі називалася, там було, як Толік Рябінін грає на піаніно, ну не видно було його лиця. А потім переключився на Артура Симоняна і виглядав, як Артур Симонян грає на піаніно. Такі, ну були такі інтересні відосики. Але потім з часом я почав все більше і більше уділяти цьому часу. І почав знімати всі відеоконкурси, які тільки мені попадались. Взагалі все почав знімати, що мене типу, люди просили. Коли я вдома щось сидів, КВН почав мене от фантазію розвивати мені, шутки писати, структуру якусь. І типу, постійно робити різні виступи на сцені. Тобто це теж як домашнє завдання, ти теж керуєш цілим процесом. І грав в дуже багатьох командах, тобто так же, як і з Бумом колись грав. Потім почав грати в ужгородських командах, сам створював команди. Це все тренувало. І після цього ну, я відкрив от собі, що я би хотів от робити постановки, тобто займатися режисурою і знімати різні відео. Ну, відео мені досить легко було, бо у тебе був час поки монтувати, а виступ – це ти маєш зібрати зразу людей, зразу має бути результат. Наскільки складно було тоді цим займатися? Тоді я це все роблю в кайф. Я абсолютно кайфую від всього, що я в цьому всьому роблю, тому типу, я навіть не замічаю. Не було у мене такого, як складно. У мене сталося, ну, типу, у мене було завжди так, що я от що я хочу зробити, то я і роблю. Як Тарантіно колись сказав, що якщо ти любиш всім своїм серцем кіно, ти не можеш зробити щось плохое. Ну, ти цим керувався? Взагалі, да, так один із типу, моїх типу, філософій, по якому я йду. Так що, якщо ти любиш це, тоді ти робиш класно, ні? Ну так, звичайно. І поза кадром ти мені вже розповів, що був у тебе певний складний період життя. Так, да, все було класно, поки я не почав знімати свадьби. Все було дуже добре в мене в житті, поки я не почав знімати весілля. Коли я почав знімати весілля, тоді в мене взагалі тоді був такий дуже потужний період. Я тоді там займався нашою файтою, відкривав разом з хлопцями типу студію. Я займався типу монтажом мультика і відповідно сценарій писав разом з ними. Створив стендап, типу перший типу стендап у Закарпатті. І от тоді в мене типу такий пішов вверх, зльот. І там почав треба було гроші на це все. Я почав знімати весілля, хоча взагалі не любив їх. Взагалі ніяк. І типу, я себе якось заставляв, і потім залюбився, а потім все пішло наперекосяк. У мене украли ноутбук у Будапешті, коли був я із файлами, з весіллям повністю всім. Там були жорсткі диски, які мені треба було якраз у цей день. І, коротше, украли ноутбук, і я такий, йой, що мені робити? Я не знав, що робити. І мені було так обідно перед усіма цими типу, молодими. Я, можна сказати, так утік. Типу, бо все було не так, як хотілося. І я вирішив, типу, йти далі. Я пішов офіціантом працювати на банкетах.
там я почав знаково підходити до всіх подряд операторів і казати, я такий талановитий монтажер, беріть мене на роботу. До всіх подряд підходив, взагалі, типу, до всіх подряд. На ніхто мене, типу, по суті, не перезвонив, не брав, крім одного чувака. Я там попрацював з ним, але паралельно працюючи, типу, в ресторанах. Ну не вийшло у мене з тим чуваком нормально співпрацювати. Це із-за того, бо не було англійської. І не вийшло у нас співпрацювати, і потім я вернувся в ресторани робити. Але тут я почав дуже критично розсилати своє резюме, і у мене вийшло так, що мене прийняло до себе через півтора роки, як я там прожив у Лондоні, до мене взяла на себе на роботу така компанія, як Anamorphic Studio. Ну і от там от почалося от дуже швидкий рост. Перший місяць я був просто монтажером, другий місяць я вже почав знімати, третій місяць я вже поставили на статус філмейкера. Це, напевно, для тебе тоді було дуже велике досягнення? Да, дуже велике досягнення, і я в дуже круту компанію попав, тому що я паралельно з цією компанією співпрацював з іншими компаніями. Тобто від цієї компанії, наприклад, мене виправляли теж на всякі, як обучення на лекції у Warner Brothers. Я там, працював, наприклад, з оскароносним цим, як його художником-постановщиком із фільму, чекай, як він називався, «Дом літаючих кінжалів». Там був художник-постановщик, і він виграв Оскар. І мені пощасливило з ним робити, я тобі навіть кадри дам, деякі з тої зйомки. І він мені там дуже багато розказав. Твій кар'єрний ріст почав дуже стрімко зростати, наскільки я розумію, тому що ти кажеш, це був 15-й рік приблизно, коли ти переїхав до Лондона, тоді ти починав, зараз 19-й, ти вже повернувся із великим успіхом. Розкажи, де ти ще побував і як ти це сприймав? Чи не ламало тебе, чи не зазнавався ти? Ні, не ламало, бо я пережив достатньо тяжкі часи в Лондоні. І реально перші півтора року дуже важко було, і це по сознанню било. Тому що, вдома ти що? Вдома ти мене накормлять, вдома тебе зроблять, а тим ти мусиш це робити. Ти мусиш платити за оренду, ти мусиш платити за то все. І не було часу плакати, так скажу. Просто, і ти хочеш чогось досягти, ти маєш брати, ну, нікого то не зробить, крім тебе. Там з'явилася в мене фраза «кокіть не я». Коли ти ще був там, що ти ще цікавого такого знімав, що тобі найбільше врізалося в пам'ять? Чесно кажучи, мені більше там життя врізалося в пам'ять. Зйомки — це як побічний ефект того, чим ти вдохновляєшся. Тобто, як тебе вдохновляє саме місто, так ти потім і починаєш знімати. Ну, так художників, творчаків, так воно відбувається. Тому, Лондон для мене був різний абсолютно. Він сам дуже контрастне місто. Я в Лондоні... я знімав, наприклад, п'єсу для Робін Гуда. Я працював там в театрах, тобто моя компанія має два-три напрямки. Одна із напрямок — це театр. Ми знімали різні реклами театрам, плюс я знімав для вистави Робін Гуд рекламу, і це показували в кінотеатрах. Це перший раз в житті у мене, що показували щось в кінотеатрах. Це для мене було щось, мою рекламку в кінотеатрах показують. Ти повернувся до Мукачева і, в принципі, не сів, не склав руки, а далі продовжуєш працювати, ще більш завзято працювати. Чим ти зараз тут займаєшся? Насправді багато чим. Насправді дуже багато чим. І мені не вистачає 24 години. Я вчора, наприклад, дивлюся на годинник, уже 4 ранку було. Поки все зібрав. І то неділя. Я люблю свою роботу. Я займаюся зараз тут, крім зйомок різних, що в мене є, я займаюся ще стендапами, розвитком стендапів в Закарпатті. Колись займався давно з Олексієм Клімовим. Я ініціював стендап, і мені допомагав у цьому Олексій Клімов, а вдохновив Антон Штурмаревич. І ми цим займалися рік чи скільки там. Після того я уїхав в Лондон і лишив все, і вони далі самі це робили. Повернувшись назад, я подивився, воно класно, але щось не то мені здалося. Я вирішив щось поміняти, щось освіжити, щось зробити якось інакше. А чи часто ти шкодуєш про те, що ти зробив? Ні, взагалі не шкодую. Я не маю, думаю, часу думати про те, що щось було колись. Я думаю, на даному етапі життя я живу, навірно, формулою 100%. Що все, що я роблю, я стараюся робити на 100%. Про цей стендап «Город говорит», ти говорив про те, що він буде розвиватися, ти везеш його в Європу. Чи можеш цим поділитися, куди саме його везеш? Буде чотири, виходить, регіони. У нас, звісно, багато будуть тепер хейтерів, бо я скажу, що ми веземо російських коміків туди із ТНТ.
Там буде Ваня Усович і ще один який секретик. Буде дуже-дуже крутий гость. І ми їм, виходить, у Вані Усовича це буде сольний концерт. Ну і плюс гость теж буде читати матеріали. Він як на розогріві, виходить. І це буде Братислава, Будапешт, Прага і Вєна. І це виходить з 28 по 31 число. Я не пам'ятаю точно, в якому порядку. Нас можна подивитися в нашій групі. Ти ж і сам пишеш стендапи, в принципі. Коли ти вийдеш на сцену? Я стісняюся поки. Я дуже стіснявся тобі біографію відправити. І це мене... тому відправив і видалив, да, молодець. Ну, я думаю, якщо ти вже вийдеш на сцену, то ти з неї не підеш. Уже треба буде договорити. Коли це станеться? Коли я сяду писати, а не організовувати. Коли я зможу себе чуть-чуть розгрузити організаційною діяльністю, тоді я зможу взяти і почати займатися конкретно написанням гумору. Тепер я в Мукачеві, бо в Мукачеві багато справ. І тут, виходить, як моя команда. Ну, мої друзі, це є моя команда. І в мене тут зовсім інші відносини, ніж там. Тому і тут теж життя, там теж, всюди життя. Тут мусиш сказати щось про сенс життя або пісню якраз. Ну, або співати просто начати. Якщо аналізувати весь твій шлях, який ти вже встиг пройти, чи можеш поділитися, які висновки для себе ти зробив? Що б ти порадив таким, як і ти, хто починає? Думаю, розвивати фантазію. Не мріяти, мається на увазі. Тобто я, наприклад, живу по принципу, що не предсказує будущее, довірся битю. Тобто я в розслабленому состоянні, чекаю, коли мене життя здивує. Я такий настрій, давай, хочу щось. І от так і роблю, знаєш. Я і рухаюся йому на зустріч, і він... Головне, думаю, щоб було інтересно тобі жити. Бо якщо ти можеш, звісно, ходити на роботу, яку ти не любиш, там попрацювати по 3000 годин, і ходити і думати, яке у мене життя погане, і мені це. А коли в тебе, коли ти займаєшся чим тобі подобається, ти більше це не паришся. Ти просто ходиш, радуєшся, бо ти робиш те, що тобі подобається. Ну, ми бажаємо тобі успіху. І надіюся, що після якоїсь знову досягненої вершини тобою, ми з тобою поспілкуємося. Ну, будемо, да. Взагалі, так. Я тебе знаю. Дякую гарно всім, це було дуже цікаво.